Опалювальний сезон почнеться за розкладом. Подати тепло українцям планують 15 жовтня. Втім, у разі зниження температури у приміщеннях до 16 градусів, лікарні, школи і дитсадки під'єднають до мереж раніше. Про це під час наради з енергетиками заявив віце-прем'єр Геннадій Зубко. За його словами, Україна готова до опалювального сезону на 99%. Також віце-прем'єр закликав комунальні підприємства якнайшвидше розрахуватися за вже спожитий газ. Борг муніципалітетів сьогодні становить близько 22 мільярдів гривень. Старт опалювального сезону тепер залежить від органів влади на місцях. Для цього регіони мають усі фінансові та технічні можливості, відзначив Зубко. Сьогодні немає центрального крану якогось, який включає опалення в місті Києві або на центральному рівні. Сьогодні кран, який включає опалення, відпускає гроші, підписує договори, встановлює тарифи, є на муніципальному рівні. І я би сьогодні звернувся саме до міських голів з дуже серйозною вимогою, щоб слідкували за температурою повітря на вулиці.